Напередодні 12-ї річниці прийняття першої Конституції Незалежної України значення основного закону у процесі державотворення обговорили учасники круглого столу. На думку усіх виступаючих у Центральній бібліотеці, прийняття Конституції у 1996 році закріпило правові основи Незалежної України, її суверенітет та територіальну цілісність. Секретар міської ради Василь Толочко оцінив нинішню Конституцію з двох боків – як політико-правовий і юридично-правовий документ. У першому випадку положення основного закону виконується сьогодні у повній мірі, вважає він. Якщо говорити з аспекту юридично-правового документу, то дійсно після прийняття Конституції вона стала базою для діючого законодавства. Але, звичайно, для того, щоб привести законодавство відповідність до Конституції, уже тоді, в 96-му році, необхідно було прийняти 600 законів, не рахуючи значної кількості підзаконних нормативно-правових актів. І по сьогоднішній день, вже пройшло 12 років, ще не всі закони прийняті. Вважаю, що Верховна Рада України повинна звертати більше уваги саме законотворчому процесу, для того, щоб привести всі нормативні акти у відповідності до основного закону. Так робиться в всіх цивілізованих державах. Так воно повинно бути. Від того, що не всі норми основного закону сьогодні працюють, ані його авторитет, ані його державотворче значення не повинні зменшуватися, впевнені учасники круглого столу. Найголовніше, що потрібно все-таки врегулювати відносини між законодавчою гілкою влади і виконавчою гілкою влади. Те, що ми бачимо на сьогодні у Верховній Раді України і Кабінеті міністрів України. Тобто воно повинно все-таки внести зміни. Життя пройшло, вже кілька років Конституція працює, вона прийнята. І треба вносити зміни. Одне. І друге, де не спрацьовує повністю Конституція, на мою думку, не в повній мірі виконуються оті гарантовані Конституцією України права і свободи громадян України. Якщо ми візьмемо навіть саме просте право на освіту, так, воно є безкоштовне. У нас базова, середня освіта, але ось вища освіта, в повній мірі ті діти, які могли б навчатися, вони не мають можливості. Удосконалення Конституції має вестися в інтересах всього суспільства, підсумували учасники заходу. Адже при створенні цього документу автори намагалися зорієнтувати його перш за все на людину. І держава, як прописано основним законом, має нести відповідальність за кожного свого громадянина.